Святого Миколая столиця Визирської громади у будинку культури приймала чудову делегацію. Мультиплікаційні герої провели яскраву розважальну програму, у якій було місце пісням, хороводам та різноманітним конкурсам. При підтримці громадської організації «Команда розвитку» сам Святий Миколай разом зі своїми веселими помічниками дав заряд бадьорості на всі зимові канікули, які ще попереду у дітлахів. Свою готовність до численних свят продемонстрували під ялинкою юні визирчани. Почекаємо хвилинку, Дід Мороз іде до нас. Хай погляне на ялинку, як красиво тут у нас. Білим полем через ріс, річку і долину. Дід Мороз гостинці ніс, діткам під ялинку. Вітаємо всіх, Святий Миколай! До всіх новорічних свят у Визирці готувались заздалегідь. Благодійний фонд імені Олексія Ставніцера допоміг придбати ялинки та численні новорічні прикраси у школу Визирки. А команда розвитку організувала розважальну програму у будинку культури та солодкі подарунки. Новорічні свята – це лише частина системної та дуже масштабної роботи, розповідають голова Визирської сільради Валерій Стоїлакі та Оксана Помінчук, художній керівник Визирського будинку культури. Команда «Розвиток» участвует в очень больших мероприятиях на территории Визирской объединенной территориальной громады. Сегодня, конечно, мы проводим праздники во всех наших сельских советах. Это сегодня праздник, детский праздник, День Святого Николая, который дети ждут. Мы уже больше года работаем с командой развития. Она очень много уделяет развитию нашего подрастающего населения. Это нам помогает много расширять в школах, там делает дополнительные какие-то компьютерные классы, библиотеки расширяют, покупают, отдаются какая-то литература. А также делаются детские площадки. В детском садике вот покупается тоже какое-то дополнительное игровые комплексы для них. Это очень важно, потому что дети для нас – это наше будущее. Щороку у нас в будинку культури проводиться конкурсно-розважальна програма, можливо так, за підтримки депутата Лиманської районної ради Віталія Кутателадзе. Він нам завжди допомагає з аніматорами. Діти дуже весело проводять свято Святого Миколая. Свята проходять і в садочку, і в школі, а потім вони всі збігаються в будинок культури, тому що вони знають, що як завжди у нас буде дуже чудове свято. Повністю у всьому, де потребує, можливо, будинок культури якоїсь допомоги, дякуючи команді розвитку, ми завжди отримуємо от такі цікаві подарунки. Миколай Чудотворець цього дня приготував діточкам головний сюрприз. Весела панда стала зіркою святкового вечора та провела дискотеку з юними визирчанами. Оцінили величезного друга, що завітав на свято, і батьки діточок, коментує Анастасія Тульченка, жителька Визирки. Дітям, звісно ж, це здоров'я. Спасибо большое спонсорам за то, что дарят не только детям возможность выйти, но, допустим, мне, как маме, хотя бы вечерком с ними. И мы можем порадоваться, потому что в очень многих селах такого нет. Такого просто нет. А у нас есть. Что хочете побажати команде розвитку? Розвитка. Ще більше розвитка. Бо якщо вони будуть більш розвинені, то і ми вместе з ними. Отже, у всіх населених пунктах Визирської об'єднаної територіальної громади за підтримки команди розвитку вдало стартувала чудова пора новорічних сімейних свят. У Сичавці відбувся святковий захід з нагоди Дня Святого Миколая. Дарувала малечі радість і, звичайно, солодощі громадська організація «Команда розвитку» при підтримці депутата Одеської обласної ради Олега Кутателадзе. Так, на їхнє запрошення до будинку культури завітали аніматори в образі гномів, котрі шукали чарівну паличку Миколая. Дітлахи із задоволенням розважалися з ними, танцювали, співали та грали у руханки. Допомагала шукати чарівну паличку й очільниця Сичавки. Валентина Попоніна побажала дітям на Миколая завжди бути слухняними, аби до них 19 грудня святий не приходив з різочкою. Ну, я думаю, що дітки цілий год сидять у них дуже-дуже хорошо. І сьогодні покадушечки знайшли подарочки, так? Ось так. Я вам желаю следующий год точно так же провести, чтобы опять получили все подарочки. Вот это да! А вообще желаю всем и взрослым, и детям
кроватью большущие-большущие мешки. И мне, чтобы было здоровье, счастье, уют, досада. И пусть всегда ангел-хранитель охраняет ваши дома. С праздником вас! І ось головна мить. Гноми змогли знайти паличку та покликати Миколая. З'явився він не один, а з людиною-дзеркалом, кроликом за ліси України чудес та улюбленцем малечі визирської громади величезною пандою. І малеча, і дорослі від святкової програми були у захваті, та ще й солодкі подарунки додавали святкового настрою. Дуже красиво, дуже красиво. Я перший раз за багато років попала, але я дуже довольна. Дуже понравилось. А що більше всього? Представлення. Ти з пандою танцювала? Танцювала, звісно. Все просто понравилось. Ти танцювала? А ще що робила? Пела. А що тобі сьогодні понравилось? Святий Миколай і панда. А чому? Чем они тебе так понравились? Да, что они танцевали. И все? Да, и все посмотрелось. Много позитива, вот, радости, улыбок. А на згадку про Миколая всі охочі мали змогу в кінці свята зробити фото з казковими героями та пандою. За підтримки громадської організації «Команда розвитку», сам Святий Миколай разом зі своїми веселими помічниками, ельфами та Мікі Маусом завітав у першотравневе НВК з яскравою розважальною програмою. Цього дня, коли стартують всі новорічні свята, лунало багато яскравих слів на адресу дітей. Голова Визирської сільради Валерій Стойлакі привітав юних та дорослих першотравневців із чудовим святом. Ви самі дорогі, ви самі любимі. Взагалі, завдяки роботи команди розвитку, життя першотравневого НВК за останній рік змінюється на краще, розповідає директор закладу Тетяна Казак. Від допомоги в організації та забезпеченні навчального процесу до культурного дозвілля дітей майже в усьому бере активну участь команда розвитку. Ми завдяки команді розвитку закупили меблі в кабінети хімії, біології і географії. Також закупили столи. Багато надається допомоги для організації проведення занять в простосвіті. Також ми отримали для бібліотеки енциклопедії великій кількості. І ми, значить, передали це бібліотечному фонді. Діти зараз приходять з радістю читати. Читають ці енциклопедії, гортають, і їм дуже цікаво. Також я думаю, що і надалі команда розвитку буде допомагати всім навчальним закладам нашої Визирської громади. Про те, що нинішня зима поки що без снігу, сумують усі діти. Цьому присвячені вірші у виконанні Даші Михайленка та Єлизавети Скірської. Подружки з 2-го Б впевнені, що зима ще настане. Падає сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Білий килим вранці ліг, на доріжку, на порів, вкрив гаї, сади, поля, стала білою земля. Хто цей килим постелив, з неба снігу натрусив, з усім справилась та сама пора радісна зима. Яке ж новорічне свято без солодощів? Тому, окрім розважальної програми, команда розвитку привезла дітям ще й солодкі подарунки. Поки веселі ельфи разом зі Святим Миколаєм розважали дітлахів та зустрічали яскраву зиму, діточок чекав головний сюрприз. Весела панда стала до вподоби не лише дітям, а й вчителям. Вони не приховували свого гарного та вже святкового настрою, каже директор закладу Тетяна Казак. Діткам, починаючи з 1-го класу і по 6-й клас, з ними працюють аніматори, проводять цікаві ігри, вистави, і всі учні нашого навчального закладу отримали солодощі. Хочу всіх привітати з святом Святого Миколая, з наступаючими святами, з Новим роком, Різдвом Христовим, побажати всім міцного здоров'я, достатку, миру, злагоди і успіхів в нелегкій праці. Зимові канікули принесуть дітям ще багато незабутніх свят. Але ця зустріч зі Святим Миколаєм та його помічниками-ельфами стала незабутньою завдяки підтримці команди розвитку. У
Залужному 19 грудня відкрили будиночок Святого Миколая. Його обладнали у колишній капличці греко-католицької церкви. Оселя чи резиденція святого хоч і не дуже велика, але розваг тут вистачить для багатьох. Такого у місті ще не було, тому охочих потрапити сюди після запалення ялинки на площі Перемоги вишикувалося чимало. Тут в день відкриття можна було і пісень поспівати, і з Миколаєм поспілкуватися та дізнатися його історію. Про перший день роботи розповідає пані Ксеня, одна з організаторів. Відбулось відкриття. Ось, а тепер так сталося, що в нас вже сьогодні група була записана, і в нас до пів на восьмої просто люди приходили, розказували вірші, дивились, розглядали. А тепер ми працюємо з групою, і це робота з групою, з дітьми окремими, з там двома, п'ятьма, десятьма буде щодня з 5 до 7 години. Ми будемо приймати дітей і з ними працювати вже більш розширено, вже там буде і більш індивідуальний підхід, вже і пісні, і якийсь танець, майстерка, чаювання, спілкування, і трохи дізнатися про життя, про те, чим він займався, Святий Миколай. На відкриття приходили й матусі з дітками, й школярі цілими групами. Так зустрічаємо пані Олесю Чайківську з НВК імені Чорновола. Вчителька говорить про свої враження від оселі Святого Миколая. Така атмосфера, що діти не хотіли звідси йти. І я теж, мені, чесно сказати, хочу подивитися взагалі, як це все пройде сьогодні. Дуже такі емоції піднесені. У мене так настрій дуже піднявся, коли приходили дітки і так спорукають, а можна обійняти Святого Миколая? Вони настільки щиро підходили, обіймали. І, чесно сказати, вони дійсно дуже такі глибокі, вони вірять і відчувається, що вони цього чекали, що уже дійсно сучасне покоління вже виховується дійсно в таких нових традиціях чи відроджених старих традиціях, і воно дійсно справжнє. От дивишся на них і думаєш, треба вірити дійсно в чудо. І, звичайно, не можна було не поспілкуватися на Миколая з самим Миколаєм. Запитуємо про важливість святкування, можливість поспілкуватися з ним та, звичайно, про побажання Южному. Миколай із задоволенням розповідає нам про все. Тут спілкування і між собою. Люди зараз, кожен в своїй квартирі живе, а так не можна. Треба громадою жити. Громада раніше рішала всі питання. У нас дуже древня нація, і її культуру треба піднімати. І Святого Миколая, ми віруюча нація. Святого Миколая святкували наші батьки, прадіди і прапрадіди, і шанували батьківщину свою, шанували святість. Бажаю зберігати те, що є, і додати до зробленого, додати і шанувати. Дай Боже Южному процвітати. Варто зазначити, що оселя Святого Миколая працюватиме до 25 грудня з 17 години. Тому ще є час відвідати будиночок та дізнатися для себе щось нове з історії святого, або ж просто з ним поспілкуватися та весело провести своє дозвілля. На Миколая у Южному відбулося засідання виконавчого комітету. На порядку денному близько 20 питань, котрі члени виконкому повинні розглянути. Далі їх повинні обговорити депутати на сесії. Одні з перших питань порядку денного – освітянські. Так було затверджено підсумки оздоровлення та відпочинку дітей у Южному за 2019 рік, вартість харчування та інше. Про це розповіла Надія Конопацька, начальник управління освіти, культури, спорту та молодіжної політики Южненської міської ради. За рахунок коштів місцевого бюджету було забезпечено оздоровлення 20 дітей в дитячому оздоровчому таборі «Маяк» в селищі Рибаківка Миколаївської області на загальну суму 191 520 гривень. За кошти держбюджету за період з лютого по грудень 2019 року було оздоровлено міжнародному дитячому центрі «Артек» та дитячому центрі «Молода гвардія» 29 дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Окрім того, поговорили і про підприємницьку діяльність на території Южного. Очільник міста Володимир Новацький розповів про те, що активними темпами зводиться новий торговельно-розважальний центр «Волна». Наразі тут триває активне будівництво. З'явиться він на місці колишнього, так званого у простонароді, боулінгу. Це один з тих об'єктів, котрі розпочали зводити у 2019 році, а закінчать вже у наступному.
Я впевнений, що це буде прикрасою нашого міста, і зараз інтенсивно йдуть роботи. І я думаю, що цей центр буде зданий до червня місяця, коли прийдуть наші туристи, то вже буде нова споруда. Після розгляду основних питань члени виконкому приступили до закритих. Варто зазначити, що наприкінці засідання керуюча справами виконкому Лариса Жигіда розповіла про мовні нововведення. За її словами, в обов'язковому порядку всі публічні виступи мають оголошуватися українською мовою. Тому потрібно дотримуватись закону, який вже набрав чинності. Питання, котрі її підтримав виконком, будуть винесені на останню в цьому році сесію міськради наприкінці грудня.